У будинку номер 8, що по вулиці Писаржевського, хіба що мріють про теплі батареї. Батареї у нас не холодні, батареї у нас ледяні, на самом деле до них дотрагиваться моментально даже руки. Больно держаться, потому что они вообще никакие. Вот можно посмотреть, вот там вот градусник от керамической батареи, это при работающих двух обогревательных приборах. Будинок обслуговує приватна компанія, яку, каже жінка, їм нав'язали ще у 90-х. Відтоді вона щороку зриває початок опалювального сезону. Послуги надає сумнівні, а от платити за них доводиться кругленьку суму. Наприклад, минулої зими опалення квадратного метру вартувало 48 гривень. 2800. И при этом температура, вот у меня специально висит градусник на холодильнике, температура 18-19 – это максимум. Это вот когда топят, когда якобы все хорошо. Люди кажуть, у будинку мешкають переважно пенсіонери. Такі рахунки добряче б'ють по їхньому гаманцю. Оплата у нас проходила, даже иногда не хватало пенсии на оплату. Приходилось платить в круговую, то есть это целый год. Не тільки, от, допустим, ті місця, коли отаплюється. Тепер додалася ще одна проблема. Дома вже з 70-го року, проводка достатньо зношена. Люди приходять з роботи, вечором включають обогрівательні прибори, там 2 кВт, ну у кого, смотря які. Приходиться бігати постійно всю ночь щитовую, піднімати ну, ці тумблера, тому що вони все время срабатували. За допомогою неодноразово зверталися і до депутатів, і до міської ради. Все марно. Обращались ми в міську раду. Мало того, що письменно, ми обращались к депутатам, ми обращались в міську раду непосредственно к руководителям міської ради. Нам сказали, що це котельна частина, і ми на цю ситуацію эту повлиять ніяк не можемо. Не на камеру міській раді кажуть, доведеться людям вирішувати проблему безпосередньо з приватниками. У міста поряд котелень немає, а прокладати трубу від будь-якої іншої марно через великі тепловтрати. Тим часом компанія Теро ЛТД, а саме вона перерозподіляє опалення на людей, з місця фактичної адреси переїхала. У котельні ніхто не відчиняє. Телефоном кидають слухавку. Алло, доброго дня. Телеканал «Відкритий» вас турбує. Ми з приводу опалення в будинку на Писаржевського, 8. Юрист Станіслав Ліфлянчик каже, вихід хіба що судитися з Теро ЛТД. Однак цей процес може затягнутися на роки, а тим часом людям доведеться жити у холоді. Як варіант, це альтернативне отоплення, тобто установка електричного отоплення, тобто такі там масляні батареї, калорифери, там електрокотли і тому подобне. Для того, щоб це зробити, необхідно обратитися в ДТЕК, отримати технічні умови, отримати проєкт на це все діло, виконати технічні умови, таким образом увеличить просто-напросто проходимость їх кабелей для електричества. Наталя каже, її родина вже б давно скористалася цим варіантом, але не може. За оновленим законом про житлово-комунальні послуги від'єднатися від загального теплопостачання в одиночку не можна. Треба, щоб таке рішення прийняла хоча б половина жильців. Я хочу платити свої гроші, регулювати сама. Захотіла, зробила більше, плачу більше. Захотіла, зробила менше, плачу менше. А нас фактично загнали в совок, де править більшинство, і ми вынуждены подчиняться рішенню этого большинства. Ми відправили інформаційний запит до національного регулятора. Комісія, яка має забезпечити захист прав споживачів у сфері енергетики та комунальних послуг. Чекаємо на відповідь. Інна Таренець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».